Просто кажи. Умка для мене – це просто джерело натхнення, це неймовірні люди, неймовірний досвід, це подорожі, пізнання нового. Умка – це щастя. Що для тебе умка, Андрію? Умка – це для мене нові друзі, це позитивне бачення світу. Умка – це для мене надія, віра і, дійсно, проведення часу з тими людьми, які не бачать у своєму житті перешкод, які не бачать у своєму житті якихось недоліків, негараздів, які вірять, які знають, які роблять. Умка – це дія. От, і саме заради такої дії, позитиву і віри я саме тут. Угу. Я дуже люблю Умку, так як Умка – це коло моїх однодумців, і спілкування з ними значно відрізняється від мого буденного життя. Я дуже це люблю і поважаю. Для мене Умка – це коло єдинодумців, людей, які розділяють спільні ідеї і хочуть зробити щось хороше в цьому житті, які турбуються про нашу планету і про інших людей. І, звичайно, серед таких людей дуже приємно знаходитись і робити свій внесок в спільну справу, відчувати себе частиною команди. For me, Umka is the possibility of connection and collaboration between students and activists in Ukraine and other places in the world. Умка — це замечательна і дружественна команда, которая знает, что происходит в мире с климатом, в частности, которая знает, что с этим можно делать, и которая вдохновляет на то, чтобы с этим что-то делать других людей. Це приємні люди, це класна атмосфера, це можливість реалізувати себе і можливість спілкуватися з людьми однодумцями. Умка — це майбутнє для наших дітей, для дітей наших дітей. Це шанс планеті спастись від того, що відбувається зараз. Від тих змін, які відбуваються, це люди, які роблять все, щоб створити це майбутнє, щоб спасти цю планету і донести до людей те, що відбувається, і направити їх на правильний шлях. Шлях змін і шлях покращення для клімату, для екології, для всієї планети, яка для нас є дому. Для мене Умка – це коло тих людей, вже друзів, з якими я впевнена, що зміню світ на краще. Чудове слово, пішли грітися. Все, ти вже змерзла? Хіба кліматичні активісти мерзнуть? Ні, ніколи природа не дає їм змерзнути. Такі милі, як ми. Такі милі. Привіт. Зв'язки ушли, доріжки треба забрати.